Людмила Коломоєць знає чимало трагічних жіночих історій, але ще більше – історій психологічного зцілення та відродження. Понад 3 роки вона очолювала шелтер допомоги жінкам, які постраждали від домашнього насилля. За цей час там отримали допомогу сотні жінок. Фахівці не дали зламатися морально, підтримали юридично та фінансово. В день у мене від 5 до 8 дзвінків, але це не всі случаї, які потребують екстреного вмішательства. І случаї, коли можна переадресувати в іншу організацію, або там назначить консультацію через неделю, если у женщины есть жилье, если она находится в данный момент в безопасном месте. Но если это экстренный звонок, бывают же такие звонки, когда женщина просто выбежала из дома, она не знает, куда ей пойти. Даже до момента приезда полиции ей надо куда-то, куда-то вообще голову преклонить. Отримала допомогу та знайшла підтримку фахівців і ось ця жінка. Вона не хоче демонструвати обличчя, але свою історію погодилася розповісти, щоб інші жінки не боялися говорити про насилля у родині. Он мог побить, и через час он уезжал и мог привезти цветы мне, детям шарики и сказать, что все нормально, это просто такая игра. Таке ставлення жінка терпіла 9 років. Спочатку чоловік заборонив їй спілкуватися з рідними та друзями, змусив звільнитися з роботи і за будь-якої нагоди не нехтував рукоприкладством. І все це на очах у маленьких дітей. Тільки зараз за допомогою фахівців ця жінка змінила спосіб життя та поступово уговтується від тривалого морального та фізичного насилля. Її кривдник повинен понести відповідальність. І ще наразі таке дуже боляче питання – це відновлення психологічного стану дітей, тому що діти, які протягом, як було сказано, 9 років спостерігали насильство над їх матір'ю, вони сприймають вже це як, можливо, як норму. Звільнитися від насилля ця жінка змогла за допомогою проєкту «Пані Патронеса» та громадських організацій, які надають допомогу жертвам насилля. Раніше вони діяли окремо, але зараз вирішили об'єднатися, аби діяти ефективніше. Зібрали 7 організацій, різні організації. Є юридична організація, є організація, яка предоставляє психологічну підтримку, є організація дуже мощна, це фонд «Помагаємо», який збирає гроші для якісного супроводження, взагалі для виживання, собственно, цього процесу. 7 організацій підписали спільний меморандум, розподілили між собою обов'язки. Таким чином, розраховують, зможуть усебічно підтримати жінок Дніпропетровщини, які постраждали від насилля. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».